обговорювали з вами три моделі, скажімо так, об'єднання територіальних громад, певні територіальні укрупнення для того, щоб сконцентрувати зусилля, вплоть до фінансових ресурсів, зрозуміло, навколо створення об'єктів переробки. Є відповідні канони, відповідні настанови національної стратегії щодо таких територіальних об'єднань. І от серед цих трьох моделей за нашими техніко-економічними обґрунтуваннями, відповідно, які були розіслані усім 60 громадам, ви їх бачили, ви опрацьовували. Коли реагували більше з вами доволі активно. Ми зупинили, що для більшості громад ця модель, чотирикластерна модель, яка прив'язана ще великий плюс, і є те, що до нових адміністративних районів вона є найбільш оптимальною, підкреслюю, з техніко-економічних обґрунтувань. Відповідно, після опрацювань ваших зауважень, пропозицій, з'явилися певні альтернативності, я б так назвала, в цій моделі. І заштриховані якраз зони, в які попадають відповідна кількість територіальних громад, вони висловились з баченням прийняття альтернативного варіанту.